Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Не знаю, чи відновлять їхні будинки та чи придатні оселі для життя. Мешканці декількох будівель столичного серця місяць чекають на експертизу. 8 липня їхні квартири зруйнувала російська ракета. Де наразі живуть люди та чи повернуться до своїх домівок, дізнавалася наша кореспондентка Марина Герасименко. Історії мешканців цього будинку, їхніх родин – це історії війни. Місяць тому сюди влучила російська ракета та зруйнувала цілий під'їзд, а також знищила квартири, які знаходились у будинку поблизу. Внаслідок цього загинуло 13 людей. З них 5 – діти. Ну, по суті, того під'їзду також немає. Вікна квартири свекра пані Світлани виходять на той самий зруйнований під'їзд. У день влучення у ній був 87-річний дідусь. Уламки ракети поранили чоловіка та спричинили пожежу в помешканні. ДСНС вдалося його врятувати, а от речі в квартирі – ні. Оце все ще залишилося. Це ми вже з чоловіком поприбирали, і син привозив так своїх друзів. І таке. Стінка відійшла. Все горіло. Бойлер знесло. Зараз пані Світлана зі своїм чоловіком Олександром проживають на іншій своїй квартирі. А дідусь проходить реабілітацію в пансіонаті для літніх людей. Як будуть відновлювати квартиру, поки не знають. Вони сказали, що нам по є відновленню саме більше, що виділяться – 350 тисяч. А відновлення десь мільйон буде стоїти. То де нам далі гроші брати, я не знаю. У пані Валентини інша ситуація. Її квартира на першому поверсі цього ж будинку. Ударна хвиля знесла стіни. За підрахунками жінки, відновлення її оселі коштуватиме близько 800 тисяч гривень. Нині пошкоджене росіянами житло тимчасово полагодили, чим могли. Ну, сказали забити вікна деревом якимсь і двері поставити у тих, кого не було дверей. І все. Газу в домі немає. Голова правління житлово-будівельного кооперативу Тетяна каже, неодноразово зверталася до столичної влади стосовно відновлення будинку. Однак чіткої відповіді про стан будівлі не отримали. Сказали, чекаємо. Ну, ми чекаємо. Даємо інтерв'ю, крізь намагаємось, щоб нас почули, щоб не забули, щоб це не замовчали. Ми також надіслали запит до Департаменту будівництва та житлового забезпечення КМДА, щоб нам пояснили ситуацію із будинком. Але відповідь поки не отримали. Тим часом люди кажуть, що очікують на результати комісії з визначення шкоди та збитків, щоб планувати своє життя на майбутнє. Марина Герасименко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».